Всем привет! Сегодня у нас ноутбук Acer 7720, старая моделька. И в данном видео покажу, как загрузиться ZT с USB-шки для проверки, например, Winchester или установки операционной какой-то системы. Так, сейчас я еще флешку просто обучать не вставил. Значит, заходим. Есть два способа. Я сейчас вам сразу их покажу. Так, вставляем USB-шечку. Так, перезагружаем. Перший спосіб, який завжди буде у вас получатися, нажимаємо F2, заходимо в BIOS. Отак зробимо. І так, ми зайшли в BIOS. Заходимо в Main, бачимо, тут є F12 Boot Menu Enable, тобто включений. Можливо, у вас є позаводські настройки Disable. І тоді клавішу F12 при загрузці вас не буде. Але і так, якщо ви користуєтесь ноутбуком, краще включіть собі Enable, щоб було зразу загрузка з через F12. Не потрібно заходити в BIOS, вибирати перший, другий і т.д. Бачите, у нас зараз флешечка наша бачиться аж четвертою. Зараз покажу чуть-чуть отак. Ніж п'ятою. Але я зараз вам можна поставити boot, щоб було, наприклад, першою. F6. Опускаємо, F6 піднімається вверх і граємося. Але потім не забуваємо, що потрібно теж поставити на жорсткий диск, теж вище. Щоб якщо коли ви вже поставите, чи все, що хочете зробити, там, провірити Winchester чи пам'ять, ви провірили, ви виняли флешку, і у вас зразу загружалась вінда з жорсткого диска. Якщо, наприклад, стоїть CD-ROM, можливо, стоїть якийсь диск, він довго буде думати і читати. І так, сохраняємо, хай буде так, нажимаємо F12. Ви бачимо, є зразу DVD, Winchester і наша флешка. Нажимаємо Enter. Так, заходимо. У мене такий образ, у вас можуть бути різні образи, в залежності, які ви скачали. У мене, скажімо так, універсальний. Зараз в цьому відео я покажу, як можна провірити жорсткий диск зразу на ноутбуці. Не з вінди, а з-під вінди.